Епідемія грипу у Черкасах вкотре вказала на недоліки сучасної системи надання медичних послуг. Черкасці скаржаться, багатьом з них, попри високу температуру та погане самопочуття, доводиться по кілька годин сидіти у черзі, щоб потрапити на прийом до лікаря. А потім ще кілька годин, аби зробити рентген легень. А виклик лікаря додому до хворого дорослого взагалі став бувальщиною. Ситуацію вивчала Юлія Норовкова. Черкасці скаржаться, під час епідемії грипу потрапити на прийом до лікаря вкрай складно. Декому доводиться сидіти у черзі по 8 годин. Досить важко потрапити, якщо не викликаєш лікаря на дом, то великі черги, дуже багато хворих, коридори просто запруднені людьми. Ждуть самих симптомів, тобто не сам початок, коли вже треба реагувати, а ждуть, поки воно вже проявиться. Тільки тоді починають виписувати справки, що вдома вдома. У другій міській поліклініці Черкас нас запевнили, що великих черг у них немає і скарги від пацієнтів не надходили. Лікарі ж працюють на межі своїх можливостей. Якщо брати, порівнювати із січнем минулого року, коли не було грипу, то у нас було виклики, ми обслужували за тиждень, скільки обслугом за один день зараз в епідемії грипу. То відповідно, якщо ось взяти понеділок, було найбільше виклики, 170 викликів на цю мережу, що в нас є, це дуже багато. Якщо лікар обслуговує за робочий день більше 20 викликів, це дуже багато, повірте мені. Терапевт Людмила Копоті розповіла, лише за пів робочого дня до дільничої служби на допомогу звернулося 34 людини. За два тижні епідемії грипу їй довелося відвідувати по 24 хворих, які не мали змоги самостійно прийти до поліклініки. Хоча зазвичай таку кількість людей вона обслуговувала за тиждень. І у неї також є претензії до деяких пацієнтів. Немає нумерації на квартирах, в під'їздах темно. Приходиш на під'їзд, вони хто ці сушки оці, вони або позакрашувані, або одним словом темно. Підходиш в під'їзд, не знаєш, яка квартира, ніде нічого, просто приходиш, я вам скажу, приходиться і наверх піднятися, і другий десь піднятися, щоб було світло, щоб було номер квартири. Одним словом, це нам дуже затрудняє нашу роботу. Заклад працює стабільно. Щодня госпіталізують і виписують по 70-80 хворих, повідомили журналістам у третій міській лікарні. Запевнили, скарг від пацієнтів не отримували, але роботи справді багато. Відносно того, чи справляються лікарі, є в нас проблеми. Хочу сказати, що так же, як інші мешканці міста, хворіють і лікарі, але поки що нам вдається робити заміни і проблем, і таких глобальних проблем із заміною лікарів немає. На одну людину тут витрачають з півгодини часу разом з оформленням необхідних документів. Так, із 12-ї години ночі до 11-ї години ранку допомогу надали 21 особі. Але буває, звичайно, коли одночасно привозять три швидких, троє хворих, то... але це не затягується на годину, на дві, на три, це протягом 20-30 хвилин, тобто всі оглянуть обов'язково. Лікарі радять дотримуватися профілактичних заходів, аби не захворіти, і просять черкасців із розумінням ставитися до їх та їхньої роботи, адже, нагадують, вони теж люди. Юлія Норовкова, Олександр Швець, Черкаська служба новин.